Авто – це розкіш? Схоже, що так. Сьогодні авторинок також потерпає. Виною того – валютні коливання. Ціни ж прив'язані до зеленого, який досить стрімко росте чи повільно падає. Однак заробітна плата та доходи громадян не збільшуються. Відповідно, зменшується купівельна спроможність. Ті, хто все ж таки вирішив придбати залізного коня, шукають салони із вигідним курсом долара. Ціни на автомобілі залишилися в умовних одиницях на рівні 2014 року. Попит на даний момент є аналогічно періоду минулого року, оскільки періодичні січень-лютий завжди є більш активніші для покупки автомобіля, ніж березні. В принципі, цього року ця тенденція зберігається. А ось на вторинному ринку не густо. Машин бракує так, як і людей. Якщо рік-два тому автівок було близько 500, то сьогодні назбирається ледь 100. Продавали тоді більше 20, сьогодні – 1-2 у базарні дні. Суботу то менше, неділю більшість продається машина. А багато зараз є на стоянці? Ну, там трохи є. Купують за безцінь, тоді, коли вартість на авто нижча від реальної. А ось ціни на обслуговування залізних коней пульсують разом із валютою. У нас ціни всі в валюті. На сьогоднішній день опустилися? То у вас кожного тижня міняються ціни? У нас кожного дня міняються. Всі українські масла, всі українські тормозні жидкості. Всі, хто їх производить, з понедільника плюс 60. Плюс 60% – немало. Але любиш їздити, люби й саночки возити. Автосалони пропонують для своїх клієнтів різні варіанти обслуговування. Робимо все для того, щоб залишити ціни максимальні, які були до скачка курсу. Таксист вважає, що ціна на мастила та автохімію не дуже піднялись. Я, допустим, брав там фільтр масляний, где-то 110, зараз він 130. Угу. Не вирос, это доллар был 8. А сейчас больше. Доллар 30, а цена только на 20. Значит, что они раньше просто имели там 10 подъемов. То есть, если по-нормальному пересчитать те цены на эти, то это фильтр должен был стоить рівень 400. Такі справи на авторинку. Купувати, обслуговувати та заправляти дорого. Ось і маємо нову розкіш замість засобу пересування.